Заключний 8-й раунд нашого шоу, після якого будуть розставлені всі крапки над «і» щодо питання, хто з якою кількістю сфер переходить до фіналу. В раунді барабанщики у нас сходяться Євген Галич та Ілля Варфоломєєв. Євген, Ілля, Ілля, Євген, радий вашому знайомству. Ну що, почнемо. Євген, почати? Ні, Євген, кажуть, що ви не ходили в музичну школу на клас ударних, що ви самостійно опановували цей інструмент. Насправді, я взагалі в музичній школі навчався тільки по класу фортепіано. А потім, коли ми приїхали в гараж, там же всі інструменти були доступні. І в гаражі були і барабани, і без гітари, і баян був. Тобто ви реально вважаєте, Євген, що якщо у вас будуть репетиції у гаражі, то ви сягнете рівня нірвани? Ну що я вас прошу? Я впевнений в цьому. Взагалі, ну ми давно вже поїхали з гаража. І поїхали. Воно видно, воно видно. Скажіть, Ілля, чому зі всіх музичних інструментів ви вирішили обрати саме ударні? Мені подобалось, як мій брат грав на барабанах. Мені подобались іменно ударні. У мене просто син трішки старший за вас, він теж грає на ударних, і він знає дуже просту істину, про яку ми говорили вже на Євробаченні з тобою. Всі дівчата завжди ведуться на ударників, тому ви не помилилися у своєму виборі. Жень, для тебе серед барабанщиків різних гуртів, хто ікона стилю? Дейв Грол. Дейв Грол. Де він грає? Дейв Грол – це барабанщик Нірвани, але наразі це вокаліст Foo Fighters. І для мене це людина, яка найважливіша в музиці. Це твоя думка, як представника певного покоління. Давайте запитаємось Вілі. Ілля, хто ваш орієнтир? Рамштайн. О, все. Клас. Клас. А ще? Джазовий Рамштайн. Джазовий Рамштайн. От, буває Рамштайн, буває джазовий Рамштайн, буває кантрі Рамштайн. Так, буває знаменитий кантрі Рамштайн. Буває R&B Рамштайн. І Рамштайн полька. Рамштайн краков'як, вальс Рамштайн. Ілля, а трішечки звузимо географію. Скажіть, серед українських колективів є якийсь, який вам подобається, в принципі, його музика? Ні. Немає. Я правильно вас розумію? Тобто, на фоні Рамштайн всі українські колективи отстой, так? Як то кажуть, вустами Ілюші глаголить істина. Я погоджуюсь. Я теж. Скажіть, як ви думаєте, а чого не вистачає українським гуртам, щоб сягнути таких вершин, як Рамштайн? Ну, они украинские, а Рамштайн, он как рок. Ну, бачите, Ілля, після ваших слів українська рок-музика приречена. Це все, що я можу. Як рок-музика, українська музика, вона не як рок-музика. Я просто як рок. Зараз Олег Скрипка просто плаче перед телевізором. От, Олег Собчук зі Skype просто взяв штатив від мікрофона і пішов кудись. У мене є останній шанс. А тобі залишається довести Іллі, що Ілля не зовсім правий. Джентльмени, я відправляю вас на цей батл. Успіхів вам! Для мене велика честь грати рядом з тобою. Давай просто зажжем, зробимо рок-н-рол, і у нас все вийде. Євген Галич. Рок-музикант. Лідер гурту «Оторвальд». Барабанщик «Самоук». Женя, я тебя выиграю. Ілля Варфоломєєв. 9 років. 3 роки грає на барабанах у складі джазового оркестру. Переможець всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Євген Галич, Ілля Варфоломєєв. Джентльмени, я озвучу вам завдання на цей раунд, на ваш барабанний ударний двобій. По-перше, хочу відрекомендувати вам музичний колектив Hypnotunes. Оплески, оплески нашим друзям. Ар
Зараз саме ці джентльмени допоможуть вам. Вони будуть виконувати мега-розкішну композицію «Гей, Пачуко!». Якщо хтось з вас дивився, а я знаю, хто дивився фільм «Маска», тому ця композиція буде максимально знайома. Хлопці вступлять, трошечки пограють. Після цього Ілля, ваше соло на ударних. Ви відпрацюєте свою партію разом з хлопцями. Після того Євген покаже, що він може так, на ударних. І після того, в якийсь прекрасний момент, ви обоє синхронно долучаєтесь до гурту «Гіпнотюнс» і так всі разом в музичному хаосі закінчуєте цю композицію. Наш мега-мозок оцінить, хто з вас був вправнішим і хто краще, вибачте за мій сленг, відбарабанив цей раунд. Я не смію вас затримувати. Прошу на місця! «Гіпнотюнс» починаємо! Summer for the free, yeah. Hey! Man, it's kind of for me, yeah. Hey! Blue and white me for tonight. Hey! Oh, said that my pride all that's living down the side. Hey! Or my dress is too wide, yeah!
Євген Галіч, Ілля Варфоломєєв. Непогано, хлопці, непогано. Непогано. Я сам так вмію. Я не знаю, як можна оцінювати цю феєрію, яка щойно відбувалася. Саме для того у нас є суддя, штучний інтелект. Давайте ж у нього і запитаємось. Мегамозок, скажіть, будь ласка, хто справився із завданням краще? Хто перемагає у раунді батлі барабанщиків? Вітаю! Я б сам станцював з Cameron Diaz під цей трек. Ілля, за рахунок такої роботи на барабанах, ви точно зовсім скоро зможете стати кращим за сучасних барабанщиків. Женя, як справжній рок-н-рольщик, порушуючи всі правила класичного виконання, ледь не розтрощив барабани і підтримали темп для Іллі. За це дякую. Мої ж системи оцінювали такі елементи. Правильно обраний малюнок гри на барабанах, постановка рук. Більше елементів стилів музики, зіграних з цього треку. З цими трьома елементами краще справився Ілля. Перемога дітей! Ілля Варфоломєєв перемагає у цьому неймовірному двобої ударників. І я вирушаю за сферою для команди дітей. Галич, ти дуже-дуже старався, але Ілля Варфоломєєв тебе практично знищив. І приносить ще одну сферу у кошик команди дітей. Підсумковий рахунок після 8 раундів. 2-6 на користь команди дітей. С Галичем побаловались, потом мы пошли играть. Я очень азартно и по-озорному отнесся, прям подстегнуло меня это все, это очень здорово. Я подумала, что он поддается, потому что я же такого рок-н-рольщика не мог просто так выиграть. Он честно выиграл. Друзья, у нас на черзе финал.